Недешеві іномарки з непростими номерами. А поруч їхні власники – солідні чоловіки у дорогих костюмах. Усі вони – діючі прокурори Генпрокуратури України. Але щоб не втратити посаду, мають пройти випробування. І знайти місце для залізних коней – це ще не найскладніше завдання. Адже на тестах будуть питання і про живих. Досвідчені прокурори дуже нервують. Ну просто як школярі на іспитах. До тестів навіть в останні хвилини зосереджено коперсаються у телефонах. Мабуть, повторюють вивчений матеріал. А після атестації тікають із неймовірною спритністю. Може, не так легко дається нова реформа? Адже прокурорську систему вирішили оновити з нуля. Перший етап – перевірка професійних знань з усіх напрямків законодавства. Загалом аж на 6 тисяч питань. Їх оприлюднили тиждень тому. Ті питання, які для мене є складні, будуть повод для того, щоб почитати, підучити, підготуватися к следующим тестам. Спробувати свої сили можуть не тільки прокурори, але й юристи, адвокати або, якщо раптом забажають змінити місце роботи, навіть судді. Атестацію проводять анонімно. 100 хвилин, 100 випадкових питань і на кожне – 3 варіанти відповідей. Склали? Я склав, да. Можете мене привітати. Скільки балів? 90. О, це дуже гарний результат. Я вас щиро вітаю. Ну, розкажіть секрет, як набрати стільки балів? Треба бути професійним прокурором. Не завжди ж в ході роботи стикаєшся зі всіма питаннями, зі всієї сфери. Так трошки підготувалися. Результати програма видає одразу. Якщо більше 70 балів, ласкаво просимо до наступного етапу. Далі перевірятимуть аналітичні здібності та логічне мислення. І лише тоді на переможців чекає співбесіда. І це ще не все. На кожного кандидата, який мріє стати прокурором, можна написати анонімну скаргу. Про приховані статки, участь у протизаконних оборудках, негідну поведінку. І доведеться бідолахам відстоювати свою доброчесність. Це анонімне повідомлення повідомляється цьому прокурору, який, в принципі, приходить на співбесіду. Тобто для нього це не буде новиною, і він може дати всі відповіді на це анонімне повідомлення. Вибору у прокурорів немає. Вони зобов'язані або погодитися на всі умови відбору, або звільнитися. Втім, нестандартність підходу була очевидною ще після оприлюднення питань для атестації. Принаймні, одне з них увігнало в ступор не тільки кандидатів. Звучить воно так. І з якою метою застосовується службовий кінь? Знову! А чому завжди така реакція? Чого ви розхвилювалися? Заспокойтеся, дихайте на повні груди. Ось так. Добре? Мені це питання не потрапило. Не зовсім зрозуміло, для чого і в зв'язку з чим ми маємо знати і використовувати саме це знання у своїй службовій діяльності. Хоч на конях і не доведеться скакати, але відповідь вивчили всі. З метою затримання злочинця. Для затримання. Для затримання злочинця. Але дійсно, де прокурори, а де коні? Здається, такі питання зводяться на тестуванні поліцейських. У тих хоча б службові копитні є. А прокурор повинен оцінити законність використання службових коней при діяльності поліції. Тому що йому давати оцінку діяльності поліції, в тому числі, коли вона скаче, як величезна кавалерія. Та чи буде і прокурорська реформа так само скакати галопом або спіткнеться, як і всі попередні? Покаже час і надзвичайні новини. Горька правда,